Упродовж 10 днів в Україні триватиме дитячий фестиваль Children Kino Fest. Цей проєкт щороку безкоштовно знайомить глядачів як з найновішими європейськими стрічками, так і зі світовою кінокласикою. Організатори зазначають, що хочуть залучити до Children Kino Fest дітей разом з батьками, аби після перегляду вся родина могла разом обговорити фільм. Цьогоріч фестиваль пройде в 7, але у зв'язку з карантином дещо змінився формат. Він 6 років підряд проходив в великих кінотеатрах і великих містах України, але в цьому році вперше буде проводитись онлайн. Є в цьому певний плюс, оскільки більше людей зможуть побачити ці фільми. У конкурсній програмі беруть участь 7 найкращих фільмів, які обирали на європейських кінофорумах. Україну представляє фантастична пригодинська стрічка «Фокстерс і Макс», а відкриває фестиваль австралійська кінострічка «Мій друг містер Персіваль». Серед представлених фільмів глядачі оберуть найкращий. Також у рамках фестивалю вже в четверте відбудеться конкурс дитячих фільмів. В позаконкурсній програмі є фільми, які знімали діти. Це конкурс дитячих фільмів, які діти зняли разом з батьками або дорослими. І ці фільми окремо оцінюються журі і так само зможуть глядачі голосувати за найкращий фільм глядацьких симпатій. Переможець навіть отримає певний грошовий приз. Усі покази безкоштовні за попередньою реєстрацією на сайті. Заходите на сайт Children Kino Fest, там все інтуїтивно зрозуміло, реєструєтесь, дивитесь, голосуєте за найкращий фільм, який вам сподобався, насолоджуйтесь, отримуйте задоволення від цього фестивалю, говорите з батьками. Тож долучайтесь до фестивалю всією родиною, дивіться фільми, які змагаються за звання найкращого, та голосуйте, адже саме від вас залежить, хто стане переможцем. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.